Ідея бронювання від мобілізації. Напевне, проблема, яка стосується і турбує кожного в Україні поряд з самою мобілізацією. Так от, зараз в владних колах виношуються дві ідеї, два підходи до бронювання. Один з них полягає в тому, що ті, хто отримують високі зарплати, навіть називається поріг у 35 тисяч гривень і вище, можуть бути заброньовані поряд з іншими працівниками, які належать до критичної інфраструктури або до для важливих для держави секторів. І ця ідея, можна називати навіть по прізвищах, виношується одним з заступників керівника Офісу Президента паном Шурмою. Друга ідея полягає в тому і розробляється вже народними депутатами на рівні Комітету з економічного розвитку, полягає в тому, що кожне підприємство, в тому числі, до речі, передбачається це і стосовно ФОПів, може, сплативши певну суму у бюджет України, забронювати будь-якого працівника, якого воно вважає для себе потрібним і важливим. І сума обговорюється зараз на рівні 20 тисяч гривень за одного працівника. Хотілося б два слова сказати про ці ініціативи, тому що станом на сьогодні дійсно є необхідність сформулювати чіткі правила для бізнесу, для української економіки, для українських підприємців, які працюють в умовах воєнного стану. Чому? Тому що якщо мобілізовувати зараз всіх підряд, якщо зараз за хаотичним принципом видергувати з українських підприємств або з ФОПів працівників, які можуть відігравати дуже важливе значення для розвитку цього бізнесу, це може привести до того, що бізнес змушено піде в тінь, бізнес не зможе нічого планувати, а я нагадаю, що саме з сплати податків українського бізнесу фінансуються наші Збройні Сили України. Тобто такі правила повинні бути. І бізнес виступає за такі правила. Але озвучені мною дві концепції, які зараз активно обговорюються, вони насправді є непідйомними для українського бізнесу, для ФОПів. Тому що насправді сплачувати такі суми – це можливо, спроможні тільки дуже великі підприємства, і то в обмеженій кількості, в той час як по середньому і малому бізнесу це вдарить безповоротно. Більше того, реалізовувати принцип високих зарплат, як це пропонується чиновниками в Офісі Президента, за принципом, коли ті, хто отримують багато, можуть бути заброньовані, в той час як ті, хто отримують менше, а таких значна більшість в Україні, мають іти воювати, ну, цей принцип «багаті відсиджуються, бідні воюють», він не тільки несправедливий, а він ще й порушує, в принципі, збалансований і рівний підхід до наших громадян. Тому що, насправді, зараз робити якісь майнові цензи і за критерієм рівня зарплати мобілізовувати людей – це не сприймається ні самими людьми, самим суспільством, ні, до речі, бізнесом і ФОПами, якого це може стосуватися. Тому ми категорично проти, як команда розумної політики, проти критерію саме рівня заробітної плати. В той час, як ми прекрасно розуміємо, що є певна спеціалізація працівників, працівники критичної інфраструктури, мінімальний рівень яких повинен бути заброньований в обов'язковому порядку для того, щоб функціонувала економіка, функціонували різні сфери життєдіяльності нашої держави. Другий підхід, який передбачає 20 тисяч гривень за одного працівника, він також доволі дискусійний, тому що сплатити податків на 20 тисяч за одного працівника, це, як я вже казав, можуть собі дозволити окремі великі підприємства, які і те не зможуть забезпечити всі свої потреби, тому що ця цифра є доволі високою. Я думаю, що до кінця місяця повинно з'явитися якась законодавча ініціатива, яка зараз активно обговорюється, можливо, в якомусь гібридному форматі з цих усіх концепцій, яка має збалансовано підходити до цього питання. Знаю точно, що команда розумної політики, депутати детально проаналізують кожне положення такого законопроекту, чи він від уряду піде, чи він піде від народних депутатів з економічного комітету, і або будемо подавати альтернативний законопроект, який буде відображати наше бачення цих процесів, або будемо
правками виправляти ті недолугі речі, які там можуть бути прописані. Тому що насправді сприйняття в суспільстві цих ідей повинно викликати відчуття справедливості, відчуття ефективності, і сам український бізнес має погодитись на ці правила. Тому що насправді я погоджуюся з тезою, яку нещодавно десь побачив у виступах наших експертів, що зараз два базові суб'єкти, від яких залежить наша обороноздатність, це Збройні сили України, які безпосередньо захищають нас на фронті, і український бізнес, українські підприємці, які також суб'єктно зараз захищають нас, сплачуючи свої податки на утримання нашої армії. І одним, і другим ми повинні дати чіткі правила, чіткі мотивацію і фінансове забезпечення для того, щоб вони виконували ці функції максимально ефективно.